Селище міського типу більше не буде, натомість залишаться села, селища та міста. А ще з'являться поселення. В Україні впорядкували адміністративно-територіальний устрій. У рамках дерадянізації оновили класифікацію населених пунктів. Відповідний закон уряд ухвалив у 2023 році. Новації набудуть чинності через 3 місяці після оприлюднення документу. Воно щось чуло таке, да. Може і ліпше буде. Чув. Живу у городі, так що не знаю, чи то добре, чи не добре. Побачимо, як воно буде в житті. Я думаю, що воно могло бути так, як є. Я вважаю, що воно могло бути селище міського типу, тому що деякі села ще є села, а місто є місто. Це на покращення, тоді так, да, я згоден. Якщо ні, люди мусять звикнути якось, я не знаю, бо знаєте, у нас було село називалося Соля, а тепер ні, Сіль, а тепер стала Соля. Людям міняти свої документи там і так далі. Я не знаю, якщо це не шкодить, я за. Якщо шкодить, ні. Якщо раніше статус села мав населений пункт до 2000 населення, то зараз до 5000. Селище, яке раніше називали селище міського типу, замість понад 2000 жителів, матиме 5000 і більше. Для людей це не буде мати якихось конкретних змін, оскільки центр управління залишається на тому ж місці. І, як ми вже бачили, в нас проходило перейменування вулиць. Не потрібно було зробити ніяких окремих змін щодо документів. Так само і передбачається, що населенню не потрібно буде теж вносити ніяких змін. Тобто, просто автоматично зміниться статус. Селища міського типу автоматично стануть селищами. Якщо населений пункт змінить статус на селище, то вони матимуть можливість отримувати додаткову субвенцію з державного бюджету. Крім того, за бажанням можна отримати статус міста за окремою процедурою. У випадку, якщо населення відповідає кількості і взагалі умови відповідають статті 1 цього закону, тоді за ініціативою населеного пункту і з проведенням громадських обговорень цей статус може бути змінений до статусу міста. Оновили законодавчо і класифікацію міст. Якщо раніше статус міста надавали населеному пункту з понад 50 тисяч жителів, а міста районного значення з 10 тисяч і більше населення, то зараз буде єдине визначення міста. Містами тепер будуть вважатися населені пункти, де населення складає більше 10 тисяч. Вилучаються такі категорії, як міста, які є обласного значення і районного значення. Важливо зазначити те, що міста, які не будуть відповідати кількості населення, яка зазначена в цьому законі, не будуть втрачати свій статус, отже, місто, яке не буде мати достатньо кількості населення, залишиться при такому ж статусі, як і було. Серед законодавчих новацій – термін поселення. Це компактне місце проживання людей за межами населеного пункту без сталого складу, які не підпадають під категорію села. До прикладу, дачні масиви, мобільні місця проживання внутрішньопереміщених осіб. Після адміністративно-територіальної реформи в Україні майже 1500 територіальних громад. У їх складі наразі 459 міст, 881 селище міського типу, 1164 звичайних селища та 27204 села. Це включаючи тимчасово окуповані території.